Мене звати Шульц Валентина, політикиня, громадська діячка, фінансова директорка освітньо-культурних просторів «Гончаренко-центр» і волонтер з міста Одеси. Для мене війна не розпочалася 24 лютого. Для моєї родини війна розпочалася в 2014 році, тому що мій брат військовослужбовець, і я знала, що я буду робити і що я маю робити, тому що я це роблю з 2014 року, допомагаю хлопцям, а саме в Станиці Луганській. І дуже було приємно, коли я приїхала в Миколаїв, привезла гуманітарну допомогу. Через 8 років я познайомилася зі всіма тими хлопцями, яким я допомагала в 2014 році, тому що вони були якраз на південному напрямку і далі продовжую допомагати. Слышиш, Валь, коли все це закінчиться, будеш з малим так же грати, тільки без цих всіх прибамбасів, тільки з іграшками. Я вперше побачила війну саме в Миколаєві. Зі мною мало хто хотів їхати в Миколаїв, тому що це було небезпечно, але я туди поїхала, і на місці я вирішувала питання, там забезпечення хлопців, там і продуктами, харчування. І все це я робила сама. Я бігала по магазинам, вишукувала там все необхідне, те, що вони просили. Я одна жінка, я там якісь таксі шукала, ліки шукала. Я не думала, що я зможу сама залишитися в чужому місці без підтримки. Це було дуже небезпечно. Коли ти в рідному місті, ти знаєш там локації, де бомбосховище, а там я навіть не розуміла, куди мені ховатись. Збираємось на подій. Ага, виходіться, пожалуйста. Моє ставлення до громадської діяльності змінилося, тому що якщо раніше ти розраховував на державу, на якісь соціальні програми і допомагав людям збирати там необхідний пакет документів, щоб вони отримували ті чи інші пільги, то зараз це була трошки інша діяльність, тому що ми більше розраховували на міжнародних партнерів. І це дуже важкий труд, тому що кожного дня ти листуєшся з міжнародними партнерами, описуєш ситуацію, пишеш список потреб, що саме тобі необхідно. І я можу сказати, що на сьогоднішній день ми співпрацюємо з більше, ніж 17 фондами міжнародними, які на постійній основі допомагають тими чи іншими товарами. Це як такий топ-менеджмент, ти дивишся, що зараз в пріоритеті, що зараз необхідніше, постійно гуглиш, знаходиш нові фонди і так і працюєш. Короче, Макс, тебе задание такое. Так. Берешь эксклюзивное интервью французского журналиста. У него хорошая плитоноска. Мы сейчас отправляем ребят на Николаев. Да, только надо баллончик садить. А, дичь, убежала. Я хочу себе більш на рівні національному, тому що у мене багато друзів з різних областей, і я думаю, що їх досвід, він буде корисним для всієї команди, тому що відбудовувати країну потрібно буде. Ми зможемо це ефективніше робити, коли ми об'єднаємося і будемо разом вносити якісь ідеї, підтягувати професіоналів своєї справи. Я думаю, що вектор роботи трошки зміниться, але все ж таки це буде соціально-економічна сфера, тому що ми розуміємо, що нам потрібно буде відбудовувати країну, і я себе бачу саме в цій сфері. Я знаю, як ми будемо це робити з командою, і я знаю, що для цього потрібно робити. Я гадаю, що Україна після перемоги буде найуспішнішою країною, тому що я багато була в Європі, і таких ресурсів, як є у нас, і людських, і природних, нема в жодній країні. І ми будемо відбудовуватися дуже швидко, тому що нас підтримують міжнародні партнери. Але дуже буде важливо, як буде розподілятися ця допомога, хто буде це все очолювати, хто це буде контролювати. Я гадаю, що це буде все ж таки якась створена рада з волонтерів, які будуть координувати ці дії і будуть входити в цю раду і рекомендувати, як саме потрібно, тому що ми знаємо, як швидко відбудовувати, як швидко все робити, і все відбудуємо, все відновимо. Ми переможемо, тому що ми єдині, тому що ми крейзі. Люди наші кидалися
без зброї під танки зупиняли цю російську навалу, не боялися виходити з прапорами України, хоча це було дуже небезпечно. У нас найкращі люди. Крейзі 24/7 просто роблять свою справу, кожен на своєму фронті, і роблять це від душі. Те, що ми з однієї країни, я це відчула по-іншому. Саме 24 лютого, коли ми зустрілися всі в одному волонтерському центрі, всі ті люди, які патріоти, які постійно виходили в Одесі на вишиванковий марш, на всі патріотичні заходи, у мене навіть не було сумнівів, де ми зустрінемось. І люди йшли, їх було дуже багато. Навіть бабусі приносили свою пенсію і кажуть: візьміть, будь ласочка, для наших хлопців, аби була Україна.